У залі засідань міської ради було не стільки гаряче, як шумно. Люди говорили між собою, час від часу скандували і не дуже дослухалися до тих, хто виступав з трибуни. Дехто називав дійство банкетом під час чуми або піаром під час війни. А більш категоричні депутати відкрито назвали дії організаторів закликом до дестабілізації ситуації у Чернігові і закликали правоохоронців звернути увагу на тих, хто намагається розгойдати протестні настрої. У той час, як Чернігів хоронитиме своїх хлопців і шукатиме можливість визволити з полону 15 наших земляків. Подібні акції, інакше як провокаційними, назвати важко, вважає більшість депутатів міської ради. У нас, к сожалению, в городе появилась группа людей, которые, пользуясь своим общественным положением и возможностью влиять на общественное мнение, проводят, скажем так, определенные мероприятия, бунты, которые будоражат людей, общественное мнение. Хотя на самом деле эти бунты основаны на прямом обмане и введении в заблуждение населения нашего города. І ця брехня, друга брехня, що начебто ми планували сьогодні обговорювати і підвищувати тарифи, це, на мій погляд, не тільки приклад такої політики, яку ми, напевне, вже всі вважали, що вона в минулому, коли на брехні хочеться людям заробити якийсь політичний партійний капітал. Люди приходили не для того, щоб привести їх на посади. Люди виходили на вулиці для того, щоб боротися з корупцією в країні, а не посадити, а поміняти одну дупу на іншу дупу в кріслі провладному. Вони їх вивели зубожіння просто до того, їх вивів стан, до чого доведена зараз держава. А вони не від солодкого життя прийшли під стіни міської ради. І ми маємо з цим щось робити. Час вимагає від нас розумних, виважених, прорахованих підходів до будь-яких речей. На сьогоднішній день оті люди, які начебто виступають на ваш захист, головним своїм наміром мають розхитати ситуацію більш-менш стабільну, яка є в нас в місті Чернігові. Ми бачимо, що відбувається в інших містах на сході України. Ми бачимо, як у нас вбивають людей, л'ється кров, руйнуються наші будівлі, заводи, житло. На сьогоднішній день декому не подобається те, що у нас в місті Чернігові стабільно, що у нас іде гаряча вода з кранів, що у нас годується місто до зими, що будуть функціонувати наші поліклініки, дитячі садочки, школи. Як? Це дуже на сьогоднішній день не просто що трудно, розумієте? Це надто складно це зробити. Але кому, знаєте, як завжди кажуть, кому війна, кому мать родна. Деякі наші політики, які сиділи і сидять зараз у Верховній Раді, вони використовують те тяжке становище, яке зараз є, для того, щоб розхитати чернігівське суспільство, розхитати мир, єдність і спокій у нашому місті. На сьогодні я скажу, що ми тримаємо все це під контролем. Їм хочеться протистояння, їм хочеться крові, їм хочеться, щоб на Красній площаді стояли російські танки. Що це їм хочеться, то хто вони такі? Тож пленарне засідання 42-ї сесії Чернігівської міської ради відкрилося хвилиною мовчання за загиблими на Сході. Депутати змогли прийняти звернення до Верховної Ради та Президента, де акцентували увагу на проблемі підвищення тарифів та пропонували вести стримуючі мотиви для їх зростання. Але після дискусії оголосили перерву. О 15-й годині депутати продовжили роботу пленарного засідання. Детальніше про перебіг сесії у депутатському каналі.